Україна має героїв, та відважних доньок героїв, лікарок, військових, волонтерів, дала війна нових багато умінь. Вчительку класів молодших не злякає, та-та-та, поведінка нехороша, тікай, орк, тобі біда. Мати береги, хто за дівчан ЗСУ? У наказі гендеру немає, у бою умови рівні для всіх. Хто змінив своє життя на зброю, на баці камуфляж та пил доріг. Журналістка, поетеса, блогерка, дружина, рівна любов до країни, у доньки і сина. Мати берегиня, любить ніжно, ніжно, але правда для сина є, щоб подолати зло. Арсеналі зброї, не лише красу, побачить той востаннє. Хто з ледячан ЗСУ? Дівчат ЗСУ.